Ми всі бачили жахливі фото, які ми ширились в мережі з красною водою річки Інгулець. І наша організація «Досить роїти Кривий Ріг» вирішила взяти проби в річці Інгулець на забруднюючі речовини. Ми зробили ці проби в трьох локаціях, які віддалені одна від одної. І зараз збираємось провести аналіз, який обов'язково оприлюднимо. От результати. Це на одну пробу один листик. Ми відібрали проби води в річці Інгулець після ворожих обстрілів і ліквідації наслідків цього. Таким чином, результати громадського скринінгу якості води показали, що приводів для паніки в нас нема. Дещо підвищений рівень фосфатів і нітритів. Це може бути наслідком заливу територій, заливу інженерних комунікацій і септиків. Дещо підвищена, але не критично. Всі тести на вміст розчиненого кисню за методом Вінклера показали в результаті більше 90% сатурацію, тобто розчиненого кисню в цій воді достатньо для річкової біоти. Вміст зважених речовин дещо підвищений, але зважені речовини з часом спаде течія, все осяде і нічого страшного. Наші методи громадського моніторингу дозволяють визначити в пробах води вміст заліза розчиненого. Цей показник також в межах норми. Лабораторні дослідження, які проводяться атестованими методиками в атестованих лабораторіях, визначають залізо загальне. Тобто в результатах екоінспекції і міністерства буде дещо більші показники по залізу. Ми визначили екологічну категорію цих вод, незважаючи на забарвлення, всі проби відносяться до другої або третьої категорії. Скажу, що шкала включає 7 категорій і погані вважаються починаючи з 5-ї. Тобто ця вода і вміст забруднюючих речовин в ній не критичний. Тим більше в надзвичайних умовах ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Збільшення рівня води в річці Інгулець через ракетні обстріли російського агресора викрило таку одну важливу проблему, через що погіршився санітарний стан річки. Це саме захаращення її берегів сміттям, а також нерозчистка берегів від камишів та іншої сухої рослинності. Зрозуміло, що коли піднявся рівень води, все це потрапило до річки. У зв'язку з цим ми звертаємося до міської влади з проханням розчистити русло ріки від сміття, що до неї потрапило.